Це організація «21 сторіччя Херсон-сервіс». Вона обслуговує 30% ліфтів Херсона. Не лише житлових, а й виробничих. Окрім того, займається і підйомниками у сусідніх містах, розказав керівник. Обслуговуємо нові каховки. Обслуговуємо нові каховці. Там у нас більше 120 ліфтів. Олешки, повністю все місто обслуговуємо ліфти. Директор організації Сурен Данилян розповідає, ремонтують ліфт раз на 4 роки. В середньому такі роботи коштують 120-130 тисяч. До сьогоднішнього дня капітальні ремонти міських ліфтів оплачувало місто з бюджету. Голови ОСББ і мешканці теж несли участь. Вони сплачували експертне обстеження та вартість кошторисної документації. Так було з 2018 року. Було прийнято рішення міського департаменту депутатської комісії. Було направлено лист всім головам, щоб вони оплачували цю суму. Сурен Данилян показує, який вигляд має ліфт після капітального ремонту. Ми з вами знаходимося на вулиці Степана Разіна, 75, 4 під'їзд. Минулого року тут було проведено капітальний ремонт ліфта. Було замінено купе кабіни. Ось таке гарне стоїть. Замінена станція, проведено капітальний ремонт. Усі 500 підйомників, які обслуговує 21 сторіччя Херсон-сервіс, нині працюють. Строк капітальних ремонтів ще не настав. Так вийшло, що у мене строки відімкнення ще не підійшли. З серпня розпочнеться відімкнення ліфтів. Експертизу всі ліфти пройшли, кошторис на них готовий. Термін експлуатації спливає у серпні. З серпня розпочнеться відімкнення, якщо не розпочнеться капітальний ремонт. І експерти нададуть дозвіл на експлуатацію. Ситуація у Херсон-ліфті інша, говорить головний інженер підприємства Сергій Сердюк. У них на обслуговуванні 1040 ліфтів, 108 із яких стоять. Призупинена робота в зв'язку з закінченням граничного терміну експлуатації. Це свише 25 років, ліфти, які потребують ремонт або заміну, те, що напише експерт у висновку. Подальша експлуатація цих ліфтів заборонена правилами експлуатації ліфтів і не допускається. Причина непрацюючих ліфтів – відсутність фінансування, пояснює Сергій Сердюк. 99 ліфтів з прошлого року не попали до титульного списку. З яких причин – мені невідомо. Ну, може карантин, може фінансування відсутнє. Ну, їх перенесли депутати на цей рік. Проголосували, щоб додати до списку титульного списку, вони попали. Але, на жаль, на даний час фінансування не відбулося. Плюс додаються ліфти, які призупинили роботу в цьому році. Це вже близько 30 ліфтів. Початок року не дуже велика кількість ліфтів, яких кінчаються сроки, але вже з серпня місяця буде велика кількість, і це буде вже важко як і для підприємств, які обслуговують, так і для мешканців. Переважна більшість ліфтів у Херсоні працює за картковою системою. Вартість поїздки – 75 копійок. Велика кількість ліфтів на обслуговуванні через картоблоки – це форма оплати за ліфт, за технічне обслуговування щомісячне. Є порядка 20, а то й більше відсотків ліфтів, які обслуговуються за счет нарахування в квартплату. Це вирішує сама громада, самі власники ліфта. У нас майже 90% стоять карткові апарати. Для нашої організації різниці немає. Але картковий апарат має переваги. Це гарна економія електроенергії, а також справедливість. Для прикладу, бабуся проживає у двохкімнатній квартирі. У неї 40-50 квадратних метрів. І вона платить за квадратні метри, за ліфт. І в такій самій двохкімнатній квартирі проживають 5 чоловік. І всі користуються ліфтом, а платять однаково. Ксенія Сіліна, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.